Під час самообстеження молочних залоз жінка може виявити лише пухлину, розмір якої перевищує 3 см. А це вже не перша стадія раку, яка лікується найбільш ефективно. Тому спеціалісти рекомендують проходити регулярні обстеження за допомогою сучасних технологій. Своєчасна діагностика – це запорука ефективного лікування і шлях до повноцінного здорового життя. Маммография, МРТ, УЗИ, КТ, любой другой метод, который каким-либо образом что-либо может увидеть в молочных железах, не является диагнозом, это только заключение врача-радиолога, который проводит исследование. Однозначный диагноз рака молочной железы можно поставить только по результатам гистологического исследования материала, взятого при биопсии. Какие это биопсии? Это трепан или трукат биопсия. Стереотоксична біопсія – це специфічний вид біопсії, який проводиться під контролем мамографії. У лікарні ізраїльської онкології Лісот встановлено цифровий мамограф із функцією томосинтезу – Giotto Class. Це апарат експертного рівня, що дозволяє отримати детальні зображення молочної залози. Завдяки цьому обладнанню у лікарні Лісот можна провести прицільну біопсію на найбільш ранніх стадіях розвитку захворювання. Лікар може бути впевнений, що для біопсії взяті саме ті тканини, які викликали сумнів. По поводу безопасности проведенных биопсий, к сожалению, бытует мнение, что это может привести к распространению заболевания в дальнейшем, к ухудшению прогноза и так далее. Это не соответствует всем современным научным данным. Известно, что эта процедура безопасна, она используется уже много десятилетий, является обязательной к проведению при наличии каких-либо образований, когда нам нужно поставить диагноз. Після проведення аналізу отриманих зразків клітин лікарі можуть підтвердити або спростувати наявність раку молочної залози. При виявленні нульової або першої стадії раку та своєчасному комплексному лікуванні повне видужання пацієнтів досягається у 98% випадків. Фахівці Лісот докладають максимум зусиль, аби не тільки зберегти привабливість форм жінки, але й покращити їх стан та зовнішній вигляд. Ми можемо робити в більшості випадків органозберігаючі операції, причому не тільки зберігаючи молочну залозу, але іноді навіть і покращуючи її зовнішній вигляд. Тобто жінка приходить на онкологічну операцію, а виходить з більш красивими грудьми. Дбати про своє здоров'я потрібно завжди. Щорічне проходження планового обстеження у лікаря є відповідальністю, насамперед, перед самим собою.